Мої вітання. Сьогодні спілкуємось із міським головою Івано-Франківська Русланом Марцинківим. Пане Руслане, вітаю вас. Вітаю, доброго вечора. Власне, вже з понеділка, так, початкові класи підуть на навчання. Розкажіть, яка ситуація наразі з дитсадками і як відновили навчання вже цього тижня. Знаємо, що уряд 16 вересня прийняв такі пом'якшення для червоних зон. Яка ситуація в Івано-Франківську? Ну, насамперед, ще ніхто не бачив цей проект рішення Кабінету міністрів. Знаємо, що після зустрічі в понеділок з міністром охорони здоров'я міських голів на селекторі, де ми говорили про те, що не можуть наші діти бути без навчання, без того, щоб ходити в дитячі садочки, відбулися зміни в Кабінеті міністрів і прийнята відповідна постанова. Яка вона буде, на яких умовах це буде прийнято, але незважаючи на це, ви знаєте, з ініціативи депутатів міської ради в понеділок було ухвалено рішення. Цього тижня запрацювали всі дитячі садочки, за виключенням, здається, Вовчинецького дитячого садочка, де прийняли рішення цього тижня не виходити батьки. Всі дитячі садочки запрацювали. Кількість дітей зростає щодня, які перебувають в наших дитячих закладах. Ну, по крайній мірі, нічого такого небезпечного чи якихось таких випадків не було. Також з понеділка, згідно рішення сесії міської ради, починає своє навчання початкова школа. Перший, другий, третій, четвертий клас, бо найважче організувати дистанційне навчання з першого по четвертий клас. Ну і ще через тиждень, якщо не буде опублікована постанова, чи, скажімо, механізми будуть непрості, підуть діти вже до школи повноцінно. Крім того, ми батькам залишаємо можливість вирішувати право. Наприклад, клас хоче залишитись на дистанційному навчанні, тому він може ухвалити таке рішення. Школа може залишитись на дистанційному навчанні. Це все на розгляд батьків, тому що батьки мають право вирішувати, як дітям навчатися, чи дистанційно, чи, скажімо, очній формі. Ми закупили на 2 200 000 всіх необхідних там засобів, щитки для вчителів, для того, щоб була безпека. Крім того, маски, антисептики, все є. Ну, для дітей мають забезпечити батьки. Ми забезпечуємо тільки вчителів, забезпечуємо там рушники, дезінфектори для дітей, термометри, щоб вимірювати температуру. Тобто все це забезпечуємо з міського бюджету. А все решта – це вже обов'язок батьків. І діти на уроках не будуть в масках, а вони будуть без масок. Такі як рекомендації Міністерства освіти України. Тому така ситуація. Даруйте, але червона зона, я переконаний, буде знята з міста Франківська, адже також оголошено переглянути критерії і заповненість кількість ліжок, особливо для обласних центрів. Власне, 16-го числа там були прийняті ніби критерії, там заповнені 75%. Так, там зменшено 75% заповненості, а не 50%, як було. Тому я переконаний, сьогодні кількість, ну, тенденція хороша в наших міських закладах, тенденція до того, що кількість хворих, ну, зменшується. Наприклад, зараз в міських лікарнях 248 пацієнтів, з яких ковід має тільки 96, там, підтверджений, тобто плюс. Але є люди, які там з двосторонньою пневмонією, односторонньою пневмонією або очікують дослідження, або мають негативний аналіз, ПЛР-аналіз. Тому от така ситуація. Ще буквально 2-3 тижні тому це були 350 і 380 пацієнтів у наших міських закладах. Тому є тенденція до зменшення. Медики кажуть, от я був минулого тижня в центральній міській клінічній лікарні, в ковідних відділеннях і в реанімації. Медики кажуть, що найбільший пік був середина серпня, десь кінець липня, початок серпня, от до середини серпня був пік, а потім пішло на зменшення. Тому маємо позитивну тенденцію. Зараз сезон ГРВІ розпочнеться, з цим теж буде однозначно, але коли міністр сказав, що якщо по цих критеріях
Західна Україна має бути до березня в червоній зоні, до наступного року. Ну, чи ми готові сьогодні повністю зупинити міста, економіку? І, а ми розуміємо, що економіка теж залежить від шкіл, дитячих садочків, бо батьки вчаться, немає з ким дитину залишити. Ну, відповідно, але сьогодні є право вибору, тобто батьки мають право. Дитячі садочки – це не обов'язкова освіта. Хочу відвожу в дитячих садочок, хочу з батьками лишаю, чи, скажімо, школа має сьогодні можливість теж вибирати, кожен клас зможе вибрати, чи дистанційне навчання, чи йти до школи. Тому все нормально. Тобто ви пішли на зустріч тим батькам, які все ж таки били на сполох, ми бачили це і у соцмережах, що потрібно все ж таки викликати, відкривати заклади освіти і все ж таки даєте вибір. Порядка 80% батьків, ми провели таке соцопитування, правда, в мережах Facebook і Інстаграмі підтримують відновлення навчання у місті Івано-Франківську. Це, ну, достатньо така хороша така підтримка, відкриття. Знову ж таки, ми нікого не заставляємо, батьки мають право. Право вибору є. Традиційно Чорна п'ятниця сьогодні відбулася, попри червону зону. А де були і що перевіряли саме сьогодні, власне, які об'єкти? Ну, ми перевіряли, у мене вчора була зустріч з громадою вулиць Шухевича, гімназія номер 3, індустріальна, цей мікрорайон. Сьогодні об'їхали, подивилися, що можна зробити. Вулиця Сергія Басараба дуже потребує ремонтних робіт. Ми зробили вулицю індустріальну, але зараз Сергія Басараба хочемо сконцентруватися. Дитячий спортивний майданчик, Шутару Ставелі. Також подивилися мікрорайон вулиці Бандери, де теж багато що зроблено, але ще є певна робота. 21-ша школа, от цей мікрорайон ми подивилися і практикуємо таку практику щотижня, щоп'ятниці. Ми їдемо, вибираємо якийсь мікрорайон нашого міста або приміське село міста Франківська і спільно дивимося, що можна вирішити. Це вже стала така добра традиція, добра, гарна така можливість поспілкуватися навіть з мешканцями. Люди виходять, ми спілкуємося про ті конкретні проблеми і намагаємося знайти шляхи вирішення в найкоротший час. І почути з вуст саме мешканців цих мікрорайонів, а не депутатів, власне, подивитися. Ну, це дає можливість системно, щотижня ми це робимо, це дає системно. Ну, взагалі, я побудував методику роботи. У нас є, скажімо, середа, це є освітня середа, ми завжди освітні заклади, тому що їх понад зараз 100 є в місті Івано-Франківську, відповідно, ми десь такий графік маємо і заїжджаємо в освітні заклади, спілкуємося з викладачами, вихователями. Для нас це дуже важливо. От в середу я був в 18-й школі, спілкувався якраз щодо школи. Як от, ну, ми як батьки хочемо, а чи вчителі готові навчати? І вчителі всі майже одноголосно сказали, що навчання треба відновлювати. І для мене це певний четвер, це медичний четвер. Так? Так, минулого четверга я був в центральній міській клінічній лікарні, зустрічався з медиками, якраз в ковідних відділеннях, заходив в реанімацію. Дивився, що, ну, в принципі, такої трагедії нема, вільні місця є, ШВЛ-апарати є, медичний персонал надає допомогу, необхідні засоби індивідуального захисту є у медиків з запасом. Тобто я задоволений. Цього тижня, в четвер, я був в пологовому будинку, дивився, таке дуже складне питання зараз, партнерські пологи, так, дозволяти чи не дозволяти. Період певне, карантину, власне, в період так. Карантину, тому, ну, десь є думка одної сторони, є думка лікарів, ну, хочемо знайти теж компроміс. І я намагаюся не сидіти в кабінеті, а дивитися можливості. І п'ятниця – це чорна п'ятниця, неділя, як правило, я в сільських громадах. Тобто, ви знаєте, 18 громад приєднається 25 жовтня до Франківська. В неділю, як правило, я йду до храму. Потім маю можливість поспілкуватися з людьми, подивитися, які проблеми є в тому чи іншому селі. І неділя – це більше такий день об'єднаної територіальної громади. Тобто ми десь так розпланували тиждень. У міського голови і команди є свій календар, власне, так? Як ви працюєте? Основне – робити системні кроки. Тобто це системне спілкування. Знову чути громаду, власне. Знову ж таки, ми даємо можливості, так, спілкування. Навіть коли зараз є пандемія, немає таких великих прийомів громадян, як це ми робили, але є можливість
чи навіть в прямому ефірі вашого телебачення грають кожного четверга о 8-й годині задати запитання, так, позвонити, і вже люди звикли, що прямий зв'язок, що власне. Четверга вони включають канал РАІ і мають можливість, ну, якби поспілкуватися. І на інших каналах відбувається таке так. спілкування. У Фейсбук-мережі я отримую в середньому 250-300. 250. Прямі ефіри так набирають багато. Але окрім ще прямих ефірів, у мене є 250-300 повідомлень в день, де люди пишуть. От, наприклад, будь-яка проблема, сфотографували, мені відіслали, і команда працює, щоб опрацювати всі питання. Ну, наприклад, от зараз дистанційне навчання розпочали. Наприклад, багато хто скаржиться, що там в такій-то школі, наприклад, неякісно дистанційне навчання. Я цю інформацію передаю департаменту освіти і таке постійно іде спілкування. Власне, місто отримало грант від Європейського Союзу «Безпечне майбутнє». На що підуть ці, якщо не помиляюся, 18 мільйонів гривень? І взагалі, що воно означає для міста? Що це за грант такий був? Дивіться, ми давно хотіли, у нас десь працює 250 камер в місті Франківську, але нам дуже важливо такий центр управління і дата-центр обробки інформації. Заради безпеки. Тобто, щоб, наприклад, 30 днів інформація зберігалася, щоб програма в реальному часі робила аналітику. Тобто, якщо треба знайти номера чи навіть розпізнати обличчя, так? Тобто, це можливо буде? Це можливо. Ми бачили, в Києві працює, як ця система і відслідковує, там, наприклад, транспортні засоби чи відслідковує злочинця, так, і це дуже важливо, ну, провадити цю програму в нас. Але дата-центр – це не тільки безпека, дата-центр – це і можливість всі інші програми, там, електронний квиток, там, це так зване впровадження смарт-сіті. Тобто наше завдання на наступних 5 років – повноцінно впровадити смарт-сіті. На жаль, витрачати кошти з міського бюджету на ці речі дуже було важко, і ми от подали ряд грантів, і один з таких грантів Європейського Союзу разом з румунськими містами Баямаре і Сігет ми виграли цей проект, а також Солотвину Закарпатської області теж. 4 міста виграли на облаштування безпечного міста. Тому це дуже важливий проект. Такий центр буде на стадіоні «Рух», ми виділили там приміщення. Тобто комплекс не буде відремонтований. Будуватися його не буде, буде використано, тобто використане те, що є. Приміщення. Крім того, по місту будуть встановлені дуже якісні камери, тобто так званого вже нового покоління, які дозволяють в будь-яку сторону знімати, розпізнавати знаки, номерні, розпізнавати обличчя. Тобто це, скажімо, нове покоління. Ну і крім того, такі сервера дозволять, потужні сервера дозволять виводити це в патрульну поліцію, в поліцію, Службу безпеки допомогу України. І тобто, але власниками цього буде місто. Тобто це дуже важливо, це тому що дуже багатьох містах це віддають там або приватникам, або силовикам, і не завжди воно якби ефективно. А це буде комунальне майно, за яким... А загалом ми тільки за останні 2 роки виграли 12 грантів Європейського Союзу на реалізацію різних проєктів. Це і медицина, це і палац Потоцьких, ремонт одного корпусу під музей зброї, під реконструкція. Це і грант Європейського Союзу на придбання тролейбусів, це і енергоефективність, тобто проєктів насправді, і це облаштування на Вовчинецьких горах оглядового майданчика. Тобто кількість проєктів ми достатньо, ну, добре попрацювали і маємо можливість залучати додаткові кошти. І це дуже важливо, тому що ми ці кошти не витягаємо з міського бюджету, а залучаємо. Власне, згадували про палац Потоцьких. Наступного тижня стане він таким осередком спортивного життя. Там пройде кубок з ММА серед учасників АТО та ООС. Власне, місто також підтримало? Ну, учасники бойових дій виявили ініціативу провести цей турнір в обмеженому якомусь такому форматі, бо все-таки є карантин, але ці змагання особливі тим, що беруть участь у ньому учасники бойових дій. І це певна така реабілітація, розгрузка для наших хлопців, і ми завжди це підтримуємо, ці змагання. А Палац Потоцьких став таким осердям проведення заходів. Це місце, яке нам вдалося повернути в власність територіальної громади. Мені дуже хочеться,
щоб за наступних 5 років все-таки його наповнити змістом, ремонтами і відповідними якимись класними проектами. Так? Але вже, можу сказати, за цих декілька років, коли ми стали власником, Палац Потоцький став місцем, де проводяться заходи, де постійно є життя, де постійно є фестивалі, благодійні заходи, акції, різноманітні презентації книжок тощо. І таке місце, яке ми маємо у власності територіальної громади в центрі міста, напевно, це унікальне. І ми сьогодні повинні думати, як розвивати цю зону, щоб вона якось відновити, надати гарнішого обличчя. Однозначно, власне. Це мільйони, це великі кошти, тому ми в пошуках міжнародних проєктів. Проєктів, і от цей грант, який ми виграли, і починаємо реалізовувати, це облаштування одного корпусу, повноцінно, повністю корпус буде відремонтований. Це якийсь такий перший крок до відновлення самого Палацу Потоцького. Тобто можна сказати, що палац буде ремонтуватися, будете шукати все ж таки якісь закордонні інвестиції, щоб не брати з бюджету міського? Ну, однозначно, ми так сьогодні витрачаємо певні кошти на утримання, так, тому що це комплекс на те, щоб заходи відбувалися, ті ж самі гранти писалися, тут наше комунальне підприємство протиаварійні роботи зробило для того, щоб ті будівлі хоча б простояли певну частину. Але нам треба приступати до такого комплексної реконструкції. Але, зрозуміло, не за кошти громади, все-таки за кошти і меценатів, і наших партнерів міжнародних. Власне, програма «Бюджет участі» була доволі така, ну і є, зрештою, популярною серед мешканців нашого міста. Раніше її фінансування трішки призупинили через ковід. Що зараз? Яка ми відновили ситуація? Фінансування, тобто ви знаєте, що по програмі «Бюджет участі» ми вже профінансували більш і реалізували більше 400 проєктів за цих декілька років. Особливість цього року ми вперше розігрували бюджет участі щодо ремонту доріг невеликих. Ну і де реалізація? Вулиця Затишна, зараз провулок Надії, зараз Опришівецька громада виграла дорогу до кладовища, потім вуличка Стефаника тут в центральній частині міста. Тобто для нас було дуже важливо збільшити діапазон реалізації проєктів. Ми спочатку починали виключно з освітніх проєктів, зараз, окрім освітніх, є інші проекти, є дороги. Ми хочемо, щоб також наступного року впровадити екологічні проекти, щоб був окремий напрямок. Так, як це роблять, наприклад, в польських містах, Люблін має, наприклад, зелений бюджет, відкритий бюджет, де виключно підтримуються екологічні проекти. Ну, зрозуміло, що не може конкурувати там екологічний проект чи зелений проект з освітнім проектом, але, наприклад, ми підемо на те, що певну суму коштів зарезервуємо саме на ці проекти і будемо збільшувати кількість коштів, які фінансуються на ремонт доріг. От в мене є ідея, весь податок на нерухомість фізичних осіб, він має йти, якщо ми всі громадяни сплачуємо цей податок за додаткову площу, відповідно, нехай цей податок весь йде на бюджет участі для того, щоб таким чином і стимулювати, і щоб люди знали, ми платимо ці кошти в бюджет, але ми самі вирішуємо через метод голосування, на що ці кошти йдуть. Я думаю, що це буде справедливо, і це більше людей, стимулювати людей, більше сплачувати цей податок, бо я розумію, що я його сплачую, і на що він йде. Власне, а скільки взагалом сума, яка бюджету? Сьогодні 15 мільйонів гривень бюджет участі має. Ми щороку збільшуємо її. Ну, я вважаю, що це вже якийсь такий непогана цифра, рівень, як на фінансування. Але це, ну, якби тільки початок. Я вважаю, що ми будемо збільшувати. Ми щороку десь збільшуємо в середньому. Ну, ми починали з 500 тисяч. Потім було там 3 мільйона, потім було 5 мільйонів, потім було 8, а зараз, попит і пропозиція, і зараз вже 15 так. мільйонів гривень, тобто бюджет участі. Тобто йде постійне збільшення. Ви знаєте, кількість учасників, це треба було ж теж звикнути, що люди мали змінити психологію, що треба, ну, бути активними, і тоді твоя дорога буде швидше ремонтуватися, а не позвонити, чи там написати звернення, чи там бігати до депутата міської ради. Це дуже важливо поміняти психологію, коли є там влада і громадянин звертається «дай».
Ні, не дай, а у партнерстві, в співпраці і у відповідальності. Оце зміна філософії цієї, ми над цим працюємо. Це не тільки бюджет участі, це програма розвитку місцевого самоврядування, де ми підтримуємо ОСББ, там, житлово-будівельні кооперативи чи громадські організації, які отримують гранти. Щоб люди мали можливість постійно, ну, якби, і долучатися, співфінансувати ці речі. Тобто це не просто, це... Ну, і це робота не одного року. Іноді це буває, знаєте, треба буде пояснювати, але люди вже звикли. Уже є деякі будинки, от, наприклад, Івана Павла II, 19, ми там почали ремонт двору, і люди кажуть, там ми звикли, ми щороку щось робимо по програмі. Ми там цього року зробили вікна, наступно зробили під'їзди, ще зробили підвальні розлуження, а зараз ми хочемо дашки зробити. І люди не, вони розуміють, що під лежачий камінь вода не сидять тече. І не скаржаться, роблять. Тобто, попит збільшується, кожного року. Я вважаю, що ми будемо зростати. Ну, дивіться, 100% таким принципом бюджету участі ділити не можна бюджет. Це ми розуміємо, що є речі, які, ну, треба фінансувати, там зарплати, інші. Ясно, що великі магістралі теж їх ремонтувати, але певну частину коштів можна розподіляти громадою, громада сама приймає рішення на що. І тоді немає питань, а чому дали на цю дорогу, а не на іншу, чому дали на цей двір, або на інший, тобто, будь ласка, ви пішли, проголосували, ну, тобто, ви більше хотіли, значить, в першу чергу ваш двір. Бо зараз ми ж не можемо і спрогнозувати, який буде бюджет там через 2-3 роки. На жаль, в нашій державі ми постійно бачимо там зміна податкового законодавства, бюджетного кодексу. Мені би дуже хотілося, наприклад, сказати, що ми цей рік робимо це, через 2 роки, наприклад, інше. Але сьогодні при цій ситуації, при зміні цього законодавства, ти не до кінця можеш, ну, якби, ну, впевнено сказати, що от, сьогодні. Так, як міг сказати, якщо б кожного року не мінялися бюджетні правила. Там буде акциз, не буде акциз. Буде пайова участь будівельників, не буде, чи вона не зменшиться. Ну, так теж не можна кидатися, шарахуватися. Якщо ми хочемо стабільність, ну і стабільні якісь правила гри, ми повинні сказати, що так, ми прийняли бюджетний кодекс і податковий, нехай він працює там 5 чи 10 років в одному режимі. Тоді можна було би щось людям і казати, що отака є прогнозованість. На жаль, ми бачимо, що не завжди ми це можемо. Пане Руслане, я вам дякую за розмову, дякую за те, що прийшли і розказали, яким був тиждень, власне, яким був насичений тиждень для громади Івано-Франківська. Дякую вам.